Симпатичний та барвистий пазл Джеко – рік від медика – познайомить дитину з порами року у незвичайній формі. Власне, і сам пазл також незвичайний. По-перше, він круглий, а не квадратний чи прямокутний, до яких ми більше звикли. По-друге, він показує, як змінюється життя ведмедика відповідно до пори року. Влітку він засмагає на морі у білій майці, восени святкує Хеллоуін та збирає врожай. Взимку святкує Новий рік, отримує подарунки та тепліше одягається. А навесні вітає маму зі святом та насолоджується пробудженням природи. Всього 24 елементи. Вони великі, з щільного зносостійкого картону і дуже міцні. Тому багаторазове використання гарантоване. Підготуйте місце для збирання пазлу, тому що його діаметр у зібраному стані аж 58 см.